Слава Богу! Господня любов до нас, вона є безмірною. Щодня по своїй милості Він нам дає підкріплення наших тіл і наших душ. Сьогодні по Його милості ми зібрались тут, можемо бути разом в молитвах, разом в Божому Слові. Сьогодні можемо підійти до заповіді Христової. Господь дуже добрий до нас. Слава Йому! Сьогодні маємо особливе служіння спомину смерті Господньої. І сьогодні я хотів би разом з вами трошки пороздумовувати над нашим спільним спасінням. Перше місце, яке я зачитаю, це Євангеліє від Луки, 13 розділ, 25 вірш. Луки 13, 25. Коли Господь попереджає про те, що отримати спасіння, то не завжди є дуже легко. 13, 25. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати з надвору та стукати в двері і казати: «Господи, відчини нам!» А він вам у відповідь скаже: «Не знаю я вас, звідки ви?» Тоді станете ви говорити: «Ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти!» А він вам відкаже: «Говорю вам, не знаю я, звідки ви? Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду». Досить строгі слова. Христос попереджає, що мало бути слухачем Божого Слова. Мало того, коли Господь чомусь навчає, все одно є можливість того, що коли настане кінець часу, можна почути дуже страшні слова: «Не знаю вас». Інше місце, яке також про це говорить, це Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 21 вірш і нижче. «Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили?» Я їм оголошу тоді: «Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Виявляється, не тільки та людина, яка просто ходить до церкви, ну, можна сказати, ну, прихожанин, ну, нічого для Господа не зробив і має такий результат. Навіть служителі, навіть ті, хто мають духовні дари і тим служать, є ймовірність, маючи повну впевненість у своєму спасінні, в останній день почути страшні слова: «Я ніколи не знав вас». Як таке може бути? Як нам сьогодні бути впевненим, що Господь не скаже цих слів для нас? Можна ще згадати притчу про 10 дів, коли досить багато ми можемо почути різних роздумів, що то значить масло, що то значить піти купити, але закінчується теж подібним чином ця притча. Матвія 25, 11. «Потім прийшли і решта дів, сказали: Пане, відчини нам. Він же відповідь їм проказав: По правді кажу вам, не знаю я вас». Досить багато ми можемо чути, що ми маємо пізнати Господа, що ми маємо зрозуміти Його. Але от чомусь в багатьох місцях Господь говорить про інше, щоб Господь має також нас пізнати.
2 Тимофія 2,19. Та однаково стоїть міцна Божа основа та має печатку оцю. Господь знає тих, хто його. Та нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Ця ж сама думка. Мало закликати Господнє ім'я. Божа дитина має відступитися від беззаконня, і Господь має знати тих, хто його. Я хотів би сьогодні пороздумувати, що це знає? Значить, як мені упевнитись в тому, що Господь мене знає? Інше тоді питання, як Господь може когось не знати? Ми віримо, що наш Господь є всемогутнім, всесильним, всюди сущим і всезнаючим. Слава Богу! І як всезнаючий Господь може комусь сказати, я не знаю вас? Хотів би навести щодо цього певну аналогію. Коли, наприклад, якийсь батько може сказати, я свою дитину знаю. Прийшла дитина зі школи і починається допит. Що ти зробив? З ким говорив? Що він тобі сказав? Що ти йому відповів? Давай телефона, всі переписки переглянув, історію переглядів в інтернеті все передивився, можливо, ще в сусіда перепитав, як моя дитина вела себе. І до вчительки ще перезвонити, сказати, як протягом цього дня дитина своя, моя вела. І потім батько каже, я свою дитину гарно знаю, все про неї знаю. Інший варіант. Інший батько також каже, я свою дитину гарно знаю. Тільки дитина прийшла зі школи, відразу спішить до свого батька поділитись. З ким посварився, з ким подружився, що пережив за цей день, що, можливо, вчителька сказала, які має наміри на майбутнє, які має мрії, про що боїться дитина. Все батьку добровільно розкаже, бо то є близька людина. І такий батько також може сказати, я свою дитину добре знаю. Але погодьтесь, між цими двома батьками є велика різниця. І ця різниця у відносинах. Чи то батько такий всезнаючий, бо все визнав про дитину, чи сама дитина йде до батька з будь-якою своєю проблемою, зі своїм болем, з переживанням. І тоді також батько каже, я знаю свою дитину. У Матвія в 15 розділі 8 вірші пишеться, «Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Основне питання, чи знає Бог мене, де моє серце? Чи воно близько до Бога? Чи я відкритий перед Богом? Чи Господь знає те, що я маю на душі, не тому, що Він судисущий і всезнаючий, а тому, що я Йому все відкриваю?» Устами можна бути близько до Бога, можна казати правильні фрази, можна гарно молитися, можна постійно бути в Домі Божому, що місяця приймати Божу заповідь, але серце, чи близьке моє серце до Бога, чи воно завжди відкрите, чи я всім ділюсь із Богом. Якщо я завжди живу в Божому світлі, якщо все, що в мені є, воно відкрите перед Богом, перед Божим світлом, то я тоді можу бути впевнений, що в останній день Господь не скаже, я не знаю Його. Бо я все відкривав перед Богом. Три моменти, в яких ми маємо бути дуже уважними і повністю відкриті перед Господом. Перший момент – це наші гріхи. Це те, що нам досить може бути складно відкривати ще із Едемського саду. Ми бачимо, коли людина відступається від Бога, перша реакція – це в кущі сховатись. Це якимсь листям прикрити і зробити вигляд, що нічого не сталося. Знаєте, як мала дитина часом розіб'є горнятко, і перша реакція – сховати це все. Є якісь уламки, кудись сміття викинути і зробити вигляд, нічого не сталося.
може ще посуд помити, щоб якось піддобритись до батьків, і не говорити в ніякому разі, може, пронесе. І часто в дитинстві і проносило, і правді так і не помічали, потім щось чашки не вистачає. Псалом 31, коли Давид ділиться своїми переживаннями після свого падіння, після гріха. Псалом 31. Перепрошую. Коли я мовчав, третій вірш, 31-й псалом. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій, і не сховав був провини своєї, я сказав був, признаюсь в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Слава Богу! Господь є милостивий, коли ми приходимо до Нього, коли ми відкриваємо свої прогрехи, Він через жертву Ісуса Христа прощає нам. Слава Йому! Є гріх, який Господь не прощає, це гріх невизнаний, коли ми закриваємось собі і не показуємо це перед Богом. Тоді ми мучаємось собі, тоді ми віддаляємось від Господа, не маємо миру в своєму серці. І наше серце стає далеке від Бога. Другий момент, в якому ми маємо бути відкриті перед Богом, це наш біль, наш гнів і наша образа. Досить часто нам буває тяжко самим відкритися в собі, що так, це мене образило, так, це мене зачепило, це спричинило мені біль. Можливо, якась людина неправильно зі мною зробила. Легше далі робити вигляд, що все добре. Легше далі молитись. Дякую, Господи, тобі за все. Але коли серце крається від болю, коли є якась рана в серці, як важливо відкритись перед Богом. Є ще момент тяжчий, коли ми в чомусь ображені на Бога. Коли нам здається, що Його воля несправедлива. Коли в нашому житті стається те, що, здається, не мало б статись. Також може статися, що нам тяжко сказати, Господи, я не розумію Тебе, чому так сталося? Чому в моє життя прийшло те чи інше? Я вважаю це неправильно. Як важливо в цих моментах повністю бути чесними з собою і з Господом. До Каїна підходить Господь і каже, дивись, біля дверей твого серця лежить гріх. Чому ти голову свою похилив? Бо в його серці вже був гнів, була образа на Господа за те, що він не прийняв його жертву. Але Каїн не відкрився. Він Богу не показав те, в чому він мав гнів. Досить дивно в Божому Слові, коли неодноразово Божі люди, вони досить гострі речі казали Господу. Коли Йов дорікає Господу за те, що сталося в йому житті, коли Божі пророки, Ілля чи Єремія, вони казали, Господи, ти несправедливо робиш, те, що стається, це неправильно, я не розумію тебе. Але за щирість Господь нікого не карає. Коли його діти відкриваються перед ним, коли щиро кажуть те, що думають, Бог дає мир. Не завжди він розповідає, чому так сталося, але завжди він дає потішення. Слава Богу! І третій момент. Ми маємо завжди бути щирими перед Богом в наших бажаннях. Филип'ян 4:6. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою.
Один момент в притчі про блудного сина мене завжди дивував. Коли старший син підходить до батька із претензією: «Ти ні разу не дав мені козляти, щоб я зустрівся з своїми друзями, а ради мого молодшого брата ти зробив ціле святкування». І у мене от питання, а він хоч раз просив про це в батька? Він мав це бажання, але швидше за все він навіть про це не говорив батькові. Мав щось в серці, але перед батьком не відкривався. І потім він претензії виявляє перед батьком: «Чого ти не дав мені цього?» Але ми бачимо велику любов батька до одного і другого сина, наскільки він хоче їм віддати все, що він має. Він каже: «Все, що моє, то твоє». Не завжди Господь буде давати те, що ми хочемо, але він обов'язково вислухає. По Біблії неодноразово ми бачимо, коли Господь міняє навіть свою волю, свої задуми, коли в нього це просять. Лот просить про невеличке містечко Цоар, яке Господь хоче знищити, але Лот каже: «Дай мені зайти туди». Господь міняє гнів на милість і не знищує це містечко. Господь дав певні межі для свого народу, для землі обітованої, але 2,5 коліна просить: «Дай нам землю за Йорданом». Господь міняє свої плани, міняє свою волю і дає це. Народ Божий просить про царя. Це не було Божою волею. Господь попереджає, але по своїй милості все одно він слухає свій народ і дає їм царя, навіть якщо це не зовсім на добре. Цар Єзекія молиться Господу, коли Бог чітко сказав: «Твоє життя добігло до кінця». Він просить зі слізьми, і Господь дає свою милість. Не обов'язково Бог виконає наші бажання, але він завжди готовий і хоче вислухати наші бажання. Часом ми розуміємо, що в нашому серці є якесь погане бажання, є якесь гріховне, те, що недобре. Але в ці моменти також дуже важливо бути відкритим перед Богом, перед Божим світлом і показати: «Боже, ти бачиш, що в моєму серці, прошу, допоможи мені». Сьогодні добрий час, щоб переглянути своє серце, чи все відкрите перед Богом, перед Його світлом, чи я чесний перед собою, перед Богом, чи точно Господь знає мене справжнім. Чи може я ношу маску в церкву, коли приходжу, молюсь про те, що треба молитись, а не те, що на моєму серці? Чи всі свої бажання, страхи, можливо, якісь образи, чи кожен я гріх приніс перед Боже обличчя? Це дуже важливо, щоб в кінці нашого життя не бути обманутим і щоб точно ми були впевнені, що Господь знає нас. На закінчення зачитаю з першого післання апостола Івана з 1 розділу, 6 віршу. «Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то має спільність одним з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха». Хай Господь благословить сьогодні переглянути наші відносини з Богом, чи близьке серце до Бога, чи ми перед своїм батьком відкриті, перед Його світлом, чи щирі перед собою і перед Ним. Хай Господь благословить кожного з нас щиро підійти до цієї заповіді. Амінь.